Трагедія на Чернігівщині. Там загинуло четверо грибників. ДСНСники вже знайшли тіла людей та їхній автомобіль, який підірвався на міні. Зараз на місці працюють рятувальники та піротехніки. 11 канал вкотре нагадує, під час воєнного стану Україні заборонено відвідувати ліси та зелені зони. Дніпропетровщина – не виняток. Минулого тижня ми показали репортаж, як люди нехтують забороною і в лісах нашої області натовп грибників. Діє заборона начальника обласної воєнної адміністрації про в'їзд до лісів України. Ну, у нас по Дніпропетровській області. Про заборону відвідування, шкода, що не чули. Судячи з машин по трасі, як їдеш, то мабуть, не я одна така. Якщо не можна, то не можна. Правила для всіх однакові.